Тарас Михайлик. Ребров. І удар по воротах Сергія Реброва. Блискучий м'яч. Фантастика. Сергій Ребров. 101-й гол за Динамо в чемпіонатах України. Але який красивий м'яч забиває Сергій. Не в кожному турі погодися, такі м'ячі можна побачити. Як же не старався Воробйов, але хто там, ніхто б не дотягнувся до такого м'яча. Прямісінько в дальню дев'яточку залітає цей м'яч. 1-0 Динаміці попереду. Ну ось коли начебто особливої активності команда не проявляла, все одно, коли є такі футболісти, як Сергій Ребров, саме Сергій Ребров. Клебер, удар по воротах, 2-0, ну що це відбувається, фантастика просто. Другий м'яч, майже копія першого гола, влітає у сітку воріт Воробйова. Клебер, забули про його сильний, потужний і точний удар з правої ноги, і Клебер не забарився про все цим нагадати. Ну, зараз просто по-людськи жалко голкіпера, який не так давно, давайте згадаємо, старт, отримав можливість заграти в основному складі після того, як Тішленкович чимало напомив. Гусєв тут обхитрив Грубелича, проходить і подача в штрафний майданчик. Воробйов врятує, але не від удару Сергія Реброва. Третій м'яч залітає в сітку воріт Донецького клубу. Сергій Ребров, дубль у цьому матчі. Давайте згадаємо його блискучий м'яч ворота Металурга в матчі першого кола. І тоді так само Ребров з тим же настроєм вийшов на поле. Як зараз, ну, просто відчув цей момент. П'ятий номер. Відчув, що м'яч відскочить саме в ту зону. І хоча не грає він чистого нападника, але саме він опинився в цій зоні, де і повинен був бути будь-хто із форвардів. 3-0, Сергій Ребров. Просто знущається над своїми суперниками. Одразу арбітр Жосан дає фінальний свисток. 3-0, перемога київського Динамо. Ще раз нагадаю, двічі Ребров і один раз Клебер забивали ворота Донецького Металурга. Повна перемога, перевага на боці срібного призера, який перемагає Донецький Металург і в цьому матчі. Отже, 22-й тур завершується 15-ю перемогою Анатолія Дем'яненка в цьому чемпіонаті. На цьому ми завершуватимемо нашу трансляцію. З вами був Сергій Панасюк. На все добре. До побачення. До нових зустрічей.